Бустерни свою стійкість. Вакцинуйся від COVID-19. Такий головний меседж вакцинальної кампанії, що проходить в Україні. А під час Всесвітнього тижня імунізації медики намагаються привернути увагу до проблематики. Потрібно, тому що зараз іде війна і, звичайно, склалися такі умови. Відсутня кількість потрібної чистої води, інші умови гігієни порушені. Якщо зараз не проводити вакцинацію, особливо від інфекційних захворювань, які можна запобігти за допомогою вакцинації, то, звичайно, можуть бути спалахи таких захворювань, як кір, краснуха, епідемічний паротит, поліоміеліт, дифтерія, кашлюк та інші. Було багато порушень у календарі щеплень, і зараз треба надолужити це. Лише 20%. Наразі первинну вакцинацію від коронавірусу у Закарпатті зробили понад 346 тисяч осіб. З них майже 72 тисячі отримали перший бустер. Аби активізувати краян під час тижня імунізації, медики ініціювали інформаційну діяльність у державних закладах регіону, зокрема освітніх, а також запустили додаткові точки для щеплення. Організована у спільноточках ЮНІСЕФ, відповідно, є три локації. Це дві Ужгород, Совине гніздо і на вулиці Швабській, а також в Тячеві на вулиці Незалежності 30. Хочу ще раз нагадати нашим закарпатцям, які з тих чи інших причин відкладали щеплення своє або своїх дітей, можна звернутися у ці спільноточки і відповідно зробити вакцинацію. Мобільні бригади там із четверга по неділю включно, вони мають необхідний перелік вакцин. Також лікарі нагадують, COVID-19 нікуди не зник і далі не тільки хворіють, а й помирають люди. З початку року 23-го в області зареєстровано 3336 випадків, з них 323 серед дитячого населення. На жаль, 43 пацієнти в цьому році померли від ковіду. Хочу відмітити, що в основному зараз хворіють це люди більш похилого віку, які мають інші хронічні захворювання. Більшість з них не вакциновані. І з тих, хто помер, практично всі вони були теж не вакциновані. Зараз стоїть завдання сформувати колективний імунітет, наголошують медики. І всі передумови та можливості України для цього є. Головне – активізувати населення. Єдині два шляхи – здобути захист в організмі. Це або перехворіти, або ввести собі вакцину. Шлях перехворіти в глобальному масштабі – це майже 7 мільйонів втрачених життів за пандемію COVID-19, або 112 тисяч українців, які не пережили пандемію 19 за останні 3 роки. Шлях зробити вакцину – це більш безпечний, цивілізований, доказовий спосіб не захворіти і створити добрий захисний імунітет. Якщо ви зробите собі вакцину після того, як перенесли хворобу, то ви будете мати більш тривалий і кращий захист проти COVID-19. На понад 40% більше випадків інфекційних хвороб, крім ковіду та ГРВІ, зафіксовано у Закарпатті цього року порівняно з минулим періодом. Тож медики б'ють на сполох щепитися. Особливий акцент на дітей. На щастя, поки кору у краї не зафіксовано, але діяти треба превентивно. Знаючи про ризики, знаючи це, що ми, можливо, стоїмо на порозі нового підйому захворювань, скажімо так. Ми пам'ятаємо попередній спалах кору в нашій області, який тривав у нас у 2017 до 2019 року. Більше 7 тисяч захворювань. І під час попереднього спалаху більшість також становили діти. Це вразлива група. Окрема увага і настороженість медиків до поліоміеліту, адже триває спалах цієї хвороби в Україні. Нагадаємо, у краї були зафіксовані випадки. Спільне завдання – імунізувати 95% населення. І приділяти увагу вакцинації не тільки протягом всесвітнього тижня імунізації, а постійно, аби бути на крок попереду інфекцій заради збереження здорової нації.